Єгипет починає писати нову сторінку історії. Президента країни Мохамеда Мурсі усунули від влади і заарештували. Тимчасове керівництво доручили главі Вищого конституційного суду Адлі Мансуру. Країна охоплена масовими протестами. Востаннє подібні були 2011-го. Тоді єгиптяни домагалися відставки Хосні Мубарака. Про нову хвилю народного гніву – далі у сюжеті. Революція, перезапуск. Єгиптяни скинули свого першого демократично обраного президента. На їхню думку, Мухаммед Мурсі не виконав поставлених перед ним задач, і вони вийшли на акції протесту. На залагодження конфлікту з народом військові дали главі держави 2 дні. А потім вивели танки на вулиці, заарештували президента і дію Конституції призупинили. Мурсі до останнього закликав народ одуматися. Я законно обраний президент Єгипту. Кожен повинен поважати Конституцію. Я закликаю всіх подбати про країну, проявити повагу до її законів. На площі Тахрір вже не чули закликів президента. Близько мільйона людей, що зібралися тут, почали святкувати. Фейерверки освітили небо. Оплесками і радісними криками вітала перемогу єгипетська столиця. Коли я почув про усунення Мухаммеда Мурсі, то упав на коліна і почав молитися. Нам так набрид і цей президент, і вся політична верхівка. Країні потрібні такі нові керівники, яких народ поважатиме. Кровопролиття уникнути не вдалося. Прихильники Мурсі влаштували свої акції протесту. В сутичках загинули десятки людей, кілька сотень поранені. Ми не підемо звідси, доки наш президент не повернеться до влади. Інакше кожен із нас готовий стати мучеником і загинути за лідера, якого ми обрали на виборах. Проведення нових президентських виборів не за горами. Та чи багато охочих отримати цю посаду? Виконувати обов'язки майбутній глава держави буде під пильним наглядом народу. Не виконає належно усіх вимог, його чекає новий Тахрір і доля Мурсі чи Мубарака. Поки що керувати країною будуть військові. І вони вже мають перше і дуже відповідальне завдання – не допустити початку громадянської війни в Єгипті. Анна Боль, новини телеканал «Інтер».